всім, ви дивитесь відеожурнал «Імеджин» від порталу «Геометрія». І сьогодні ми побуваємо на відкритті весільного салону «Міма» – білого світу дівочих мрій. Почнемо по-гарячому, з позитива. Подій в житті кожної людини є безліч, але таких, що ділять на до і після, лише декілька. Одна із них – весілля. І дівчата всі зі мною погодяться, що особливо важливим це свято є для нас. І тому ми так прискіпливо відносимося до того, в чому ми будемо на найважливіші події нашого життя. А давайте зараз розпитаємось, чим керуються жінки у виборі весільної сукні. Знаємо, що ви вже заміжня. Розкажіть, будь ласка, або поділіться певними лайфхаками по вибору весільної сукні для тих дівчат, які тільки планують одружитися. Я думаю, саме важливе, в першу чергу, це подобрати платье, яке буде підходити саме вашій фігурі, тому що зачастую видно, що дівчатки вибирають просто тому, що їм дуже подобалося це платье, але воно їм просто не підходить. Я думаю, що потрібно поміряти різні варіанти і тоді вже подобрати. Плюс воно має бути легким, так як вам все-таки в ньому предстоит провести цілий день, ви будете в ньому бігати, прыгать, фотографироваться. Вот. И самый большой лайфхак – это взять с собой сменную обувь. А у меня это были кроссовки. Не заміжня? Ні, не заміжня. Скажи, будь ласка, чим будеш керуватися при виборі майбутньої весільної сукні? Я, напевно, буду керуватися саме пишністю сукні, тому що я вважаю, що наречена, вона має виглядати ефектно, вона має бути королевою вечора, тому я буду вибирати пишну сукню. Мрієш про своє шикарне весілля? Так, звісно, яка дівчина не мріє про своє шикарне весілля. Сьогодні придивилися вже до якоїсь моделі? Чесно, мені сподобались всі моделі. Я дивилась на кожну модель і думала, боже, ось це да, ось це плаття я би хотіла собі. Але чесно, так як я ще не планую заміж, тому я не можу вирішити. Дівчата, поділіться, будь ласка, чим будете ви керуватися, коли будете вибирати весільну сукню? Особливо важливо не тільки притримуватися моди, саме головне, щоб це було комфортно і подобалося тобі. Тому що в нас такий час, що в нас люди турбуються, що скаже твій сусід, подруга, мама. Потрібно вибирати для себе, коли ти відчуваєш, що твоя сукня. І я завжди вважаю, що коли я її одягну, я це зрозумію. Це саме важливо для мене. Я не знаю, я сьогодні втратила голову. Я думала завжди, що я буду, ну, знаю, чого хочу. Сьогодні я не знаю, чого хочу. Настільки все красиво. Дуже. Нещодавно з каналом BBC Culture поділилася інформацією директор Лондонського весільного музею на рахунок того, чому сукня саме біла. Справа зовсім не сотливості, незайманості чи чистоті дівчини. Таким чином справляли враження на усіх присутніх на весіллі. Тому що в давні часи одягнути білу сукню – це була неабияка розкіш. Сьогодні ж ця розкіш доступна кожному. Біла сукня, сукня айвері чи сукня кольору шампань. Приталена чи пишна, мережена чи гладких текстур. Подивіться на цю красу. Я просто не знаю, як серед мільйонів фасонів підібрати собі ту єдину. Я розгубилася. Я не знаю. Я просто на це все дивлюсь і буквально в кожну модель я закохуюсь.
Скажіть, будь ласка, що ви будете робити з такими, як я? Як підібрати цю ідеальну сукню? Ви будете приміряти ці сукні, і коли ви одінете саме своє плаття, ви це відчуєте. Ви відчуєте себе королевою, ви зразу уявите собі момент, коли ви виходите до свого нареченого, і він на вас дивиться так, як не дивився ніколи. Ох, хочу вже цього моменту пошвидше. От скажіть, будь ласка, всі дівчата дуже сильно переймаються весільною сукнею. А ви, як чоловік, з точки зору, яку би ви хотіли бачити поруч біля себе наречену? Ну, я б хотів дуже сильно гарно собі наречену, щоб вона стояла, щоб я бачив, що це іменно моє, що я бачив, вона виходить в гарному платі іменно від цього бренду, і я бачив, що це моє. І тоді я розумію, що все добре. Тоді, коли я бачу свою наречену, що вона гарно виглядає, в неї обруч від нашої Ольги Фербейтак, тому я розумію, що життя вдалося, тому що біля мене та жінка, яка мені допомагає у всьому. Ну скажіть, будь ласка, для чоловіка також важливо, як в якій сукні стоїть поруч наречена? Я думаю, так, кожному чоловіку хочеться, щоб його жінка стояла в самому красивому платі, самому гарному, і це дуже важливо, тому що хочеться бачити ваша, як моя жінка, яка буде в майбутньому. Я хочу, щоб вона виглядала дуже гарно, і це важливо, дійсно це важливо. Ми, по-перше, хочемо привітати вас із відкриттям і бажаємо дійсно світового визнання вашому бренду. Скажіть, будь ласка, чому саме Чернівці і чим особлива Міма? Потому что это мой взгляд, потому что это что-то свежее, то, чего нету. Я родом из Черновцов. Я родилась здесь, и я знаю о том, что здесь много этого, но мне бы хотелось какую-то дать свою изюминку, то, чего здесь в этом городе нету. Это было мое. Поэтому я решила его здесь открыть. Прикраси – це дуже важлива складова образу нареченої. Ви – дизайнер прикрас. Розкажіть про ваше співробітництво із брендом Міма. Наша співпраця почалася з того, що ми дуже давно знайомі, і я дуже рада, що Маріна відкрила в нашому рідному місті такий гарний, великий магазин з великим асортиментом шикарних суконь. І, звичайно, я дуже рада, що ці шикарні сукні можна доповнити моїми прикрасами. І мені дуже приємно, що мої прикраси будуть і на полицях в місті Чернівців. А це був відеожурнал Imagine від порталу Геометрія. Яка б на тобі не була сукня, пам'ятай, ти королева. Прихилюсь до тебе я, може краще стати.